Запрошуємо на сцену Наталію Боянович, яка навчається на факультеті іноземних мов Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка. Вперше на сцені Наталя виступала у три ручки з дитячою піснею «Ляльки і цукерки». І з того часу вона мріє стояти на одній сцені з відомою співачкою Бьонсе. Думаю, її мрія обов'язково збудеться, а сьогодні Наталія Боянович виконує пісню Адель та Пола Ефорта «Rolling in the Deep». Зустрічайте! There's a fire starting in my heart, reaching a fever pitch and it's bringing me out of dark. Finally I can see you crystal clear. Go ahead and sell me up and I'll lay your sheet bare. See how I value with every piece of you. Don't underestimate the things that I will do. There's a fire starting in my heart, reaching a fever pitch and it's bringing me out of the dark. Факультет Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка. Музичну освіту вона отримала в Чемеровецькій музичній школі, хоча її майбутня спеціальність не пов'язана з музикою. Ольга дуже любить співати.
У її виконанні прозвучить пісня Вадима Крищенка та Володимира Шабашевича «Усміхнися мені». Наші печалі, усміхнися мені, хай не з'єднує брови жура, і побачу очі, чебрецями заквічені далі, і веселку живу, щоб є воду. Для серця, ніж слово, лише чути зумій, як співають безмовні вуста. Усміхнися мені, незрадливо та полушково, і на крилах надій нас до себе здійме. Запрошуємо на сцену Вікторію Яремо, яка навчається в Інституті педагогіки і психології Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка. Потреба співати реалізовую при найменшій нагоді. І наспіваю улюблені твори незалежно від місця мого перебування. Так в анкеті написала про себе Вікторія. Очевидно, коли вона наспіває на парах, викладачі та студенти вітають її оплесками. Пісня «Helpless» з репертуару групи «The Hard Keys» виконує Вікторія Ярема. Зустрічаємо її аплодисментами. Always hurts. Life's a yes.
can see birds always call. Nice I am. Чудове виконання. Особливістю цьогорічного конкурсу є те, що в ньому можуть приймати участь не тільки солісти-вокалісти, а й пісенні гурти. Акустичний кавер-колектив «Амігурумі» став фіналістом конкурсу, і його виступ продовжує нашу програму. Учасники кавер-колективу «Амігурумі» представляють факультет мистецтв Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка. Мета колективу – завдяки оригінальному аранжуванню пропагувати сучасну українську музику, а також європейські тенденції, щоб таким чином витіснити з естради проросійську низькоінтелектуальну попсу. У їхньому виконанні прозвучить пісня Тараса Тополі «Бери своє іди» з репертуару гурту «Антитіла». Зустрічайте! Моє нове чудо, моє нове чудо.
Продовжує виступи конкурсантів Юлія Патрики, яка навчається на факультеті іноземних мов Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка. Найнезабутнішими згадками її дитинства стали моменти, коли маленька Юлечка, стоячи на стільчику з гребенем у руці, який виконував роль мікрофона, на родинних святах співала свої улюблені пісеньки. Захоплення публіки і оплески завжди дарували їй настрій і натхнення. У її виконанні прозвучить пісня з репертуару «Океани Мальман» «Он залиш». Отож, зустрічайте! I wasn't gonna fake it. Relationships are overrated. I just wanna shake it. Can any of you really take it? Well, you only have the goods. The question is if I should take a little, break a little, shake a little, make a little. I see the next in line. I want some candy for my eye. I don't wait for a Mr. Right. What I want is someone saying I. Well, you only have the goods. The question is if I should take a little, break a little, shake a little, make a little. I love you, and I love you too. Why is it so hard to choose? I just want it all of you. Oh, I love you, and I love you too. Why is it so hard to refuse all of you? Have you ever seen a pussycat on the leash? Never me, never me, never on the leash. Have you ever seen a pussycat on the leash? Never me, never me, never on the leash. Make sure my lady's got this super pass. Come on, girl, show me something. You can't have the goods for nothing. I'm a body in the running. If I don't see you jumping, will you only have the goods? The question ain't if I should take a little, break a little, shake a little, make a little. Come on, boy, show me something. You can't have the goods for nothing. Through the devil is suffering. Can you hear the barking? Just wanna all love you. Oh, I love you. Oh, I love you. And I love you too. Why is it so hard to refuse? I love you. Have you ever seen a pussycat on the leash? Never me, never me, never on the leash. Have you ever seen a pussycat on the leash? Never me, never me, never on the leash. Have you ever seen a pussycat on the leash? Never me, never me, never on the leash. Have you ever seen a pussycat on a leash? Never me, never me, never on a leash. Have you ever seen a pussycat on a leash? Never me, never me, never on a leash. Have you ever seen a pussycat on a leash? Never me, never me, never on a leash. Have you ever seen a pussycat on a leash? Never me, never me, never on a leash. Have you ever seen a pussycat on a leash? Never me, never me, never on a leash, yeah. Never on a leash, yeah, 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 oh. Запрошуємо на сцену Христину Цабан, яка представляє факультет мистецтв Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка. Хоча вокалом вона почала займатися лише у 16 років, але навчаючись на факультеті мистецтв, наполегливо працювала.
працює над своїми вокальними здібностями. Також виступає на різних концертах. Вже як 2 роки співає у весільному гурті, який створили разом із татом. Христина виконує пісню Володимира Лесика «Галичанка». Зустрічайте оплесками. Христині за таке чудове виконання. Продовжує виступи конкурсантів Тетяна Шпірак, яка є студенткою факультету іноземних мов Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка. Навчаючись у зразковому театрі пісні «Мікс», Таня реалізовувала своє бажання співати, яке мала з самого дитинства. У її виконанні прозвучить пісня Джеймса Брауна «I feel good». Oh, I feel good. I know that I would know. I feel good. I know that I would know. Sugar and spice.
space, baby, it's so much. I feel nice like sugar and spice. So nice, so good, I got you. Ow, I feel good. I know that I would know. Завершує конкурсну програму Анастасія Бабина, яка представляє Інститут педагогіки і психології Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка. Майбутній вчитель у початкових класах повинен добре володіти вокальним голосом, бо для маленьких дітей він стане взірцем для музичного розвитку. Анастасія наполегливо готує себе до такої праці. І у фіналі нашого конкурсу виконає пісні Нелі Чобану «Хора дін Молдова». Тепер, шановні члени журі, приступають до найвідповідальнішої частини – визначення переможців.
студентського фестивалю-конкурсу «Окрилені піснею». Ми з нетерпінням чекатимемо результатів роботи журі, а тим часом хочемо запропонувати вам ще декілька приємних мистецьких привітань до Дня студента. Запрошуємо на сцену хореографічний колектив «Веснянка» Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Натюка. З композицією «Було колись на ярмарці» художній керівник Людмила Щур. Зустрічайте!
колектив «Веснянка» Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка. Сердечно зі святом усіх вас вітаєм, і от ще сьогодні ми вам побажаєм. Будьте дуже і проворні, по-козацькому моторні. З хлібом, з сіллю на столі, з добрим словом у душі. Міцного здоров'я на довгі роки, ми зичимо вам залюбки. Хай доля дарує щастя до віку, достатку і миру у домі без ліку. Калиною радість у серці квітує. Зубілка любові хай душу хвилює. А роси ранкові безмежно і щиро щоденно дарують наснаги і сил. Хай завжди у нашій мистецькій родині панує добро і любов. Слава Україні! Наступний музичний дарунок нам особливо приємно оголосити, тому що зараз для вас співатиме член журі нашого конкурсу. Автор та виконавець власних пісень, переможець відбіркового туру конкурсу «Червона рута». Отож, зустрічайте, Зоряна Вовк, словалася любринської музика Сергія Рудько «В полоні ночі». Доброго дня, друзі, зі святом вас! Що зінесом щастя наяву, очі в твої дві зорі рані світяться, ти все, що мені є, чим живу. Мені приємно вранці прокидатися, на дотиків твоїх і ніжних слів. Тобі що миті хочу признаватися, мене ніхто так палку не любив. Ми в полоні зоряної ночі, зупинися час, ми одні і наші очі в очі, як тоді солодкий перший раз. Ми в полоні ночі і кохання, серед тиші втомлених вітрів, тих цілунків до самого рання. Я хотіла, й ти також хотів. Не завжди наші долі повінчали, вечори і дні завжди будуть найкращими і незабутніми! Thank you.
Програму нашого концерту продовжує виступ солістів та естрадного оркестру факультету мистецтв Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка. Керівник, заслужений діяч мистецтв України Мирослав Кріль та Оксана Михайлюк. Семен Гулак Артемовський, романс Оксани з опери «Запорожець за Дунаєм». Зараз для вас прозвучить прекрасний інструментальний твір з мюзиклу «Джобона. Скрипач на даху». Соліст Маркіян Плахцінський. Thank you.
дорогі студенти і гості, ми з нетерпінням чекаємо членів нашого журі, перед якими став дуже нелегкий вибір сьогодні. І тому ми ще просимо хвилинку-дві зачекати її, і тоді дізнаєтесь, хто ж здобув цю перемогу на сьогоднішньому конкурсі. І ось нарешті настала та мить, коли ми зможемо дізнатися імена переможців міського студентського пісенного фестивалю конкурсу «Окрилені піснею». До слова запрошуємо члена журі та голову організаційного комітету Водяного Богдана Остаповича. Шановні друзі, я насамперед хотів би щиро подякувати всім і учасникам, і тим, хто прийшов їх підтримати. Організовуючи цей фестиваль-конкурс, ми багато речей намагалися передбачити, але зрозуміло, що всього ми не могли передбачити. Ми не могли передбачити, що випаде сніг, що буде, в принципі, достатньо холодно, і що сьогодні в цей зал прийшли самі найтакі палкіші прихильники пісні, і народної пісні, і академічного вокалу, і естрадної пісні. І ті, які прийшли підтримати, і ті, які справжніми безпосередніми носіями цього мистецтва. Сьогодні цей в цілому вид діяльності не має аж такої надто великої підтримки, він, на жаль. Але тим не менше, вся є оцей феномен нашого народу в тому, що він постійно відроджується, він постійно видає такі дивовижні приклади якогось такого сподвижництва. І не тільки в духовній, гуманітарній сфері, а практично у всіх сферах. І, напевно, в цьому є наша велика надія. І в пісні також велика надія. Я люблю дуже фразу цю Ліни Костенко, яка каже, що нації вмирають не від інфаркту. Спочатку в них забирають мову і пісню. Отож, напевно, все це дійство, яке сьогодні відбувалося, при цілому не такому вже і повному залі, але все-таки воно має, напевно, якесь значення. Цей конкурс в цьому році став ширшим, бо він проводився ті роки попередні в межах Національного педагогічного університету, а в цьому році ми запросили учасників практично всіх вузів міста Тернополя. Це були і вузи першого-другого рівня акредитації, і третього-четвертого рівня акредитації, і ми вдячні, що відгукнулися учасники на наше запрошення. Нам було... Так, привітаємо всіх, хто, відповідно, долучився до цієї справи. Від журі ми також хочемо всім подякувати, і дуже непросто було визначити зараз переможців, визначити оцю грань, бо часто вони десь, ті грані, збігалися, але тим не менше ми намагалися швидко це зробити. І буквально вже за декілька хвилин ми повідомимо, запросимо всіх наших переможців на сцену. Практично журі вже готове, і я запрошую членів журі, які є тут, вийти сюди до нас на сцену. Зараз готуються ваші дипломи, все це відповідно підписується, оформляється, але вже з одним із цих дипломів ми готові оголосити вам. Це не будуть результати, власне, конкурсу сьогоднішнього, конкретно якісь певні призові місця. Це буде виступ і дипломи, відзначення від Асоціації фестивалів і конкурсів України. І до слова запрошую Олену Волович, Буркацьку-Волович, співачку, викладачку нашого університету. Прошу. Доброго вечора, шановне панство. Я сьогодні дуже рада, що сьогодні в залі зібралася така гарна група підтримки, яка так тепло зустрічала наших конкурсантів. Сьогодні ми мали честь оцінювати конкурс разом із заступником Федерації Сергієм Бачинським. Доручили мені таке важливе завдання, як нагородити грамотами учасників від Федерації фестивалів та конкурсів України концертної агенції «Серба-шоу». Ця агенція «Серба-шоу», щоб ви розуміли, організовує безліч концертів по всій Україні.
За її підтримки відбувається безліч конкурсів, всеукраїнських та міжнародних. Тож нашим учасникам, агенція яких відмітила, дуже пощастило, адже коли вручається їм цей диплом, відразу автоматично вони стають учасниками і концертів, і конкурсів, які організовує федерація. Отож, дипломом нагороджується дует у складі Ігора Мержиєвського та Руслани Копоть. Федерація фестивалів та конкурсів України, концертна агенція «Серба-шоу» нагороджує акустичний кавер-колектив «Амігурумі». Нагороджуємо учасника студентського пісенного фестивалю конкурсу «Окрилені піснею» Ігора Жураковського від Федерації фестивалів та конкурсів України. Концертна агенція «Серба-шоу» запрошує Христину Цабан, фіналістку студентського пісенного фестивалю конкурсу «Окрилений піснею», взяти участь у концерті «Новорічна зірка 2017». Що буде відбуватися в містах Тернополі та Житомирі у грудні 2016 року. До речі, я знаю, що буде відбуватися і телетрансляція цього дійства. Вітаємо тебе, Христина. Також Федерація фестивалів та конкурсів України, концертна агенція «Серба-шоу» нагороджує учасницю Вікторію Ярему. Тож ми ще раз вітаємо учасників, яких відмітила федерація. Вам пощастило, дякуємо вам дуже, ви були супер круті і мега позитивні. Зараз будуть нагородження в номінації «Народна пісня». І нам дуже приємно, що сьогодні народна пісня живе і звучить не тільки в автентичному виконанні, не тільки як акапельний спів, але також у супроводі сучасних інструментів, електричних електроінструментів, у супроводі цікавих фонограм, цікавих композицій, аранжувань. І це свідчить про те, що народна пісня, вона жива, і вона буде завжди, скільки існує український народ, скільки існують молоді музиканти, і скільки ми будемо жити, стільки та пісня буде звучати, це дуже, дуже гарно. Ми дякуємо молодим виконавцям за такі чудові виконання і нагороджуємо в номінації «Народна пісня». Ми мусимо вам сказати і учасникам, і присутнім, і всім, що дуже мало часу для того, щоб відповідно всі наші служби могли зараз оперативно спрацювати. Тобто це треба хоча б якихось там було півгодини, але ми розуміємо, що ви вже і так найстійкіші залишилися в цьому залі. Через те ми, можливо, будемо нагороджувати не в такій послідовності, як ми. Бо є в нас номінації «Народна пісня» окремо, «Академічний вокал» і «Естрадний вокал». По тій причині, по мірі поступлення призів, ми будемо нагороджувати, якщо просто інакшої ради нема. Значить, витягуємо і так, будемо допомагати, зачитай і викликай. Лауреатом третьої премії нагороджується Юлія Патрикей. Номінація «Естрадний вокал». Лауреатом третьої премії оголошується, нагороджується Анастасія Бабина.
Номінація «Естрадний вокал». Вітаємо, Настя! У номінації «Народна пісня» лауреатом третьої премії нагороджується Мар'яна Бугель. У номінації «Академічний вокал» лауреатом третьої премії нагороджується Хуберт Мікоша. У номінації «Народна пісня» лауреатом третьої премії нагороджується Діана Шрамов'ят. Естрадний вокал. Дует нагороджується лауреатом другої премії. Дует Руслана Копи та Христина Мудра. Естрадний вокал. Підтверджено. Ще один сюрприз із пакетика. Лауреатом другої премії оголошується і нагороджується Руслана Ямняк. Академічний вокал. Є, Руслана Ямняк. Вітаємо вас. Лауреатом другої премії у номінації «Академічний вокал» нагороджується Ксенія Олійник. Лауреатом другої премії нагороджується Адріана Гармачук. Народна пісня. Лауреатом другої премії у номінації «Естрадний вокал» нагороджується акустичний кавер-колектив «Амігурумі». Не тільки дипломами, а ще й призами нагороджуються учасники. Лауреати першої премії. В номінації «Академічний вокал» нагороджується дипломом лауреата першої премії Уляна Шерсій. У номінації «Естрадний вокал» дипломом лауреата першої премії нагороджується Тетяна Шпірак. Дипломом лауреата першої премії у номінації «Народна пісня» нагороджується дует Руслана Копоть та Ігор Мержиєвський. Звичайно, гран-при. Ну, поки перед тим, як я оголошу нашого переможця, мені хотілося подякувати всім учасникам. Я вперше в такому журі, де приймають участь, беруть участь співаки, скажімо, з нашого університету, з інших факультетів. Це так дуже приємно,
математики, хіміки і раптом хочуть співати ще. Значить, в нас ще не все втрачено. Я вітаю всіх, звичайно. Я не знаю, чому переможець гран-прі чомусь попав в розділ естрадних співаків. Мене часто запитують, чому ти вже не співаєш так часто, бо я інколи ще співаю. Але коли я почув сьогодні Дмитра Мацьопу, я зрозумів, що молоде покоління підростає і досі достойне покоління. Пане Дмитре. Дякуємо їх, тому що їхня участь і їхня заслуга так само є дуже важлива. Зараз ми хочемо нагородити вас дипломами фіналіста цього конкурсу. І решта ще до цих дипломів вам зараз донесуть, але це просто ще організаційні є такі моменти. Христина Цабан. Боянович Наталя, вітаємо вас. Боянович Наталя. Тетяна Капуловська. Соломія Матуняк. Марта Яворівська. Шрамов'я Діана. Марія Мультан. Бойко Володимир. Поки прозвучить фінальна пісня, ми вам ще додамо до цих дипломів. Я дякую всім присутнім, дякую членам журі і ведучі. Завершуйте свою роботу. Ну що ж, ми щиро вітаємо усіх переможців та учасників конкурсу «Окрилені піснею 2016», а також усіх студентів міста Тернополя. І на закінчення нашого свята прозвучить пісня про Тернопіль авторів Івана Веспінського та Василя Квасновського. Зараз, здає чути спів.
Дякуємо усім, хто прийшов підтримати конкурсантів. До нових творчих зустрічей!